Так, кладіть мені слідуче, бо це ще зварить. На крихітній кухні у звичайній кропивницькій квартирі кипить робота. Олександр Працков, директор модельної агенції, третій місяць замість репетиційної зали з дітьми проводить біля плити. Ну це ж процес, ти бачиш? Спочатку треба посмажити, потім їх положити, ну, щоб вони стекли, олія ж стекла, ти ж бачиш, так? Да? От, а потім же треба, щоб вони не попріли в коробці, щоб вони трошки відпочили. Поряд його друзі і партнери по бізнесу. Моя функція зранку – підготувати тісто, замісити його, вимісити гарно, щоб воно підійшло, і зробити начинку для пиріжків. Таке коло, покласти начинку і зліпити. До війни організатори конкурсів краси з другого ж дня повномасштабного вторгнення Росії перекваліфікувались. Їхали в Канаду до хлопців. Ось, і ми вирішили нашу компанію підтримати і насмажити домашніх пиріжків, щоб було легше, так скажемо. Військові турботу оцінили, посипали замовлення. За час війни Олександр з друзями насмажили понад 10 тисяч пиріжків. Окрім військових, годувати почали й волонтерів. Хай вибачають військові, собі спробую я. Давай. Ти повинна попробувати, яке тісто. Ну, скажи чесно. А тісто ж яке? Знаєш, таке телебачення? Їсть завжди журналіст, а оператор завжди нюхає. Давай ми йому так дамо. Артурчук. Рецепт тіста на камеру не розкривають, кажуть, він ексклюзивний, натомість доручають нам поважну місію. Сьогодні гуманітарний центр. Ого! Якщо ви сьогодні вирішили побувати з нами, везіть. Тож партію ще теплих півсотні пиріжків веземо в центр, де цілодобово опікуються переселенцями. Хлопці, пиріжки прийшли, всіх пригощаю. Тепер Олександр міркує про відкриття фірмової пекарні пиріжків у Кропивницькому, а поки повертається до основної роботи з дітьми. З першого числа вже буде захід, до дня захисту дітей, там будуть ці пиріжки, вже матиме змогу всі скуштувати. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.